Харків, Холодна гора, ранок 15 травня, це Міжнародний день сім'ї. І ми сьогодні, як волонтери і як журналісти, вітаємо багатодітні родини Харкова. Це фундація материнської любові «Фемілі», правильно я сказав? «Фемілі», Олег Костенко. І ми привезли допомогу, подаруночки від єврейської організації Лондона, які передали в Київ фонду «Омріяна країна» і проєкту «Відлуння руйнації». А ми, знімальна група 1+1, ТСН і сніданок з 1+1, привезли ці подарунки ось цим чудовим людям, які мужні, сильні, витривалі. І Харків місто-герой? Ти героїня? І красуня. Вітаємо вас!